Дивіться, яку я красоту вже зрізала. Зрізала трошечки тільки частинку. Не хочу, щоб багато роботи було проти ночі. От, візьму зараз його гарненько промию чистенькою водою в багатьох водах. Він і так чистий, але ж треба, щоб, ну, самі понімаєте, щоб чистенький був, дивіться, який молоденький, хороший. От, не хотіла багато зрізати, тому що, щоб проти ночі не було багато роботи. Коротше, я його промию, просушу, і завтра рано він вже буде сухий, я його заморожу, поріжу. От, в коробочки. І буде. Це називається, починаються заготовки на зиму. Кури виростила, вже майже всі в морозилці. От, починається укроп. Далі вже є трошечки огірочків, такі зав'язі невеличкі. Починає цвісти перчик. Ну, починається робота, коротше говоря. Дуже померзли абрикоси, дуже шкода їх, але що зробиш, проти природи не попреш. Ми хочемо багато, виходить зовсім по-іншому. Отакий мене укропчик виріс, бачите, яка красотулька. Пахне на цілу хату. Зараз буду починати його мити і сушити. І вранці встану, і поріжу в коробочку, і все. Отаке коротеньке відео.